Доброго раночку, розаводи, розалюби, гості мого каналу, любителі заходити на мій канал транзитом. Всім доброго ранку. Хочу знову ж таки поговорити про троянди, які я не укриваю. Ось вони в мене стоять зелені, зелені. Ось кінець грудня місяця. Троянди ось як стояли, так і стоять вони. От про тих, хто позакривав свої троянди. Позакривав і не живе, наприклад, при трояндах. Ви хотім продухи там поставляти чи що. Ну, зараз така погода, що воно там париться під плівками, під тими всіми. Ну, я ж пройшла вже всі ці етапи. Ми з чоловіком давно це попроходили все. І я вам раджу, при наших зараз зимах не робити оцих укриттів їм, не вкривати їх. Від чого ви вкриваєте? Я зовсім не можу поняти оце цього. Пора переходити до тих технологій, які потрібні рослинам, а не нам. У мене вільно дихають і сприймають умови, які є в природі. Живуть звичним для них життям. Сніг іде, значить вони радіють снігу. Іде дощ, вони радіють дощу. Морозець їм теж не поміха, бо при таких морозцях, як у нас, більше 10 не буває, то це для троянди це так просто. Навіть 20 їм свободно вони переносять і більше. В Європі троянди адаптуються до клімату і вільно ростуть. А я кожен день милуюся своїми вихованцями, бо живуть вони в мене, в моєму дворі. Чоловік мій ростив троянди раніше. Раніше були червоні, білі, жовті, рожеві. Це зараз знаємо майже всі сорти. А тоді хто їх знав? Щоб була гарна велика квітка, залишав на стовбурі одну, інші зриває. І троянди були дуже великі і дуже красиві. Але час летить. І приходять нові розаводи, нові ідеї для саду. І ми повинні йти в ногу з цим часом, а не тормозити і жити у минулому ще столітті. І з новими можливостями. Зимою закуповую добриво, препарати від паразитів і хвороб. І лише в лютому вже буває тепліше. Починаю обрізку поверхневу. Остаточна буде пізніше. Вивод бруньки, двойні бруньки. Відщипуємо одну і красиво. Обрізаємо кущ у формі вази. Вирізаємо тонке, криве, поламане. Формуємо компактний кущик. Буває, зрізаємо до землі, якщо гілки постраждали від сонячного опіку. І це не страшно, воно легше відростає, кущ відновлюється легше і швидше йде, ну, цвітіння трішки запізніле, виходить. Землю обробляю весною. Іменно по землі ото прохожу я. І трояндочки наші при теплій погоді йдуть в ріст і мужнішають. Починають заложувати бутони. Підживлюю весною мочевиною або амфоскою. Під кущ грам 50. Якщо великі кущі, можна і більше. Хай радують наше око своїм першим цвітінням наші троянди. Так що я не раджу
оцей укрив у наших широтах, у нашій Україні. Укривні троянди – це не виход їх, це ви їх тільки губите. Вони весною у вас починають підпрівати, запрівають, їсть випрівають зовсім, яка троянда їсть. А на свіжому повітрі вона адаптується і живе собі, і дихає вільно. Так що, кому моя розмова до вподоби? І він згоден з моєю технологією. Робіть так. Навіть є в Сибіру не вкривають троянди. І вони живуть, перезимують. Ну що, якщо вона, от вдруг весною вона у вас там не вийшла, там, чи суха получилася аж до того. Та під корінь обрізали її, і вона заново така піде троянда красивенна у вас. Листя, і лист великий буде, і стовбур сам той, він омолодиться, і заново піде в ріст. Ну. І всі троянди, які ось можете навіть бензопилою їх зрізати. Хто не хоче обрізати, взяв бензопилою повністю, він зрізав до корня і все. А там тоді буде той вже формує. Ну, я такого зараз не роблю. Це чоловік мій теж мог робити таке. Я зараз не роблю, я обрізаю сікатором, як положено. Ну, от оцю розмову я хотіла з вами ще порозмовляти. Ну ось, троянди, ну ще ось цей місяць нам теж обіцяють таких морозів не буде. Ну, февраль, ну, буде там февраль, той морози чи не будуть, може сніг ще буде, може не буде, хто його знає. У февралю вже все одно, вже сонце вище, вже все рівно приходить весна, вже ближче к весні. Вже й сонце височенько встає. Ось гірку вам ще покажу свою. Вон, вона, гірка, вон живе, дивіться, своїм життям. Вон, вилазять крокуси на ній, вон вони, вон. Вон вони, дивіться, стільки їх тут вилазить, вон крокусів, вон тюльпани. Є то крокус, та, наверное, тюльпан даже вилазить вже. Ну, ось оце гірка тут ось, зелена-зелена стоїть. Ну, і ні морози їй не страшні були, 13 і 15 було в нас. Сьогодні, вчора чи завтра буде той день, коли це 5 років назад помер мій чоловік. Тут теж трояндар він був, дійсно трояндар. Так що я хочу пом'янути разом з вами хорошу людину. Батька, дідуся. І просто чоловіка Сергія. Світла пам'ять йому. А ми будемо далі продовжувати вирощувати троянди, бо я на його місце заступила тепер. Мені не можна тепер вунивати. Я роботу цю переложила на себе. І засадила ще більше. Там, де він хотів, там я і засадила. Так що... Спасибі, хто буває на моєму каналі, хто заходить на мій канал. Всім спасибі. Все це розказую від серця і всім раджу. Поздравляю з наступаючим Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я і головне, щоб мир прийшов на нашу землю в цьому 23-му році. Давайте за мир і дружбу між нами, українцями, сплотимося ще кріпше, щоб стала наша сім'я.
Спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!